ну, трошки ми попрацювали з елементами кільця. Ну і тепер повертаємось до нашої основної теми, яку ми ще маємо розглянути, до ідеалу. Я зараз формулюю два еквівалентні позначення ідеалу, і ми трошки про них поговоримо. Позначення це яке буде третє? Нехай F комутативне кільце. І нехай I це деяка підмножина кільця F. І деяка підмножина кільця F. Так от, I називається ідеал кільця F. Ідеал кільця F. Якщо виконуються наступні умови. Перше. Якщо ми розглядаємо цю множину тільки з операцією додавання, то вона буде під групою адитивної групи кільця F. Вона буде під групою адитивної групи кільця F. Тобто, якщо ми забули, що R є множинням, розглядаємо його просто як групу з додавання, то це буде під групою. Більш того, отут я можу домалювати ось таке позначення. Що це означає? Нормальна підгрупа. Чому я можу домалювати? Тому що кільце, тому що адитивна група кільця Абелева. Операція додавання Абелева. Тому будь-яка підгрупа буде Абеловою. А отже, буде нормальна. І друге. Для будь-якого F, що належить для будь-якого і, що належить ідеалу, виконується таке. R помножити на I дорівнює I. R помножити на I належить R. I помножити на R належить R. Ну, оце друге, навіть і зайве, оскільки я сказала, що ми будемо розглядати комутативне кільце. Але я його все ж таки запишу і візьму у дужечки, просто щоб ви розуміли, що якщо кільце не комутативне, то тоді, якщо ми визначаємо двосторонній ідеал, ми повинні написати і оце, а якщо ми визначаємо лівий ідеал, то пишемо так, якщо визначаємо правий ідеал, то пишемо так. Ну, ми будемо працювати з двосторонніми ідеалами або з комутативними кільцями. Так. І означення 4 штрихи. Початок такий же самий. Далі, замість твердження 1 буде твердження 1 штрих. І під кільце круг кільця R. А друге таке ж саме. Тобто замість оцього твердження, замість цього першого іноді використовують, кажуть, не тільки, щоб підгрупа була, щоб адитивна, щоб була підгрупа адитивної групи, а й те, щоб було під кільцем. Ну, насправді, дивіться, із другого твердження, оцього, зразу випливає замкненість множини і відносно множення. А асоціативність буде, оскільки вона є на всьому кільці. Тому насправді із оцих двох тверджень випливає те, що і буде під кільцем кільця R. Знаєш, я написала ці два означення. Ну, по-перше, вони в різних підручниках можуть зустріти і таке, і таке. Але у підручниках, які користуються логопедисти фундаменталісти, ви побачите ось таке означення. Ось такого не побачите. А скажіть мені, будь ласка, чому? А? Ні. Давайте згадаємо означення кільця. Пам'ятаєте, я теж казала, що його можна визначати двомастю словами. Або так, як в загальному випадку, що абелева група за додаванням і напівгрупа за множенням. Або, як люблять еквівалентисти визначати, абелева група за додаванням і моноїд за множенням. Тобто алгебраїсти вважають, що в кільці завжди є одиничка. Тобто, якщо ми
дещо назвали кільцем, то воно має містити одиничку відносно множинку. Тепер припустимо, що ми користуємося оцим визначенням, що R відносно множення є моноїдом, і формулюємо ось таке означення ідеалу. Звідси що випливає? І під кільце R, отже І, теж має містити одиничку. А якщо І містить одиничку, тоді візьмемо тут будь-який елемент R, а тут замість цього І підставимо одиничку. І що ми... Так, звичайно, я тут дуже-дуже сильно помилилася. Виправте, будь ласка. І ніхто мене не виправив, так? Кільце воно і так попаде, без всякого визначення. Тут мається на увазі, що коли ми множимо щось на елемент ідеалу, то результат потрапляє в ідеал. Так от, повертаємось. Замість R, він тут так, як і є, візьмемо будь-який елемент кільця, а тут замість І візьмемо одиничку. Тоді R на одиничка буде R, і воно потрапляє в І. І тоді виходить, що все кільце міститься в ідеалі. Тоді все кільце має співпадати з ідеалом. Нащо нам таке визначення, яке завжди співпадає з усім кільцем. Тобто, якщо ми визначаємо кільце, так як ми домовились визначати, без одиниці в загальному випадку, ми можемо користуватися і таким позначенням. Якщо ми визначаємо кільце зразу як кільце з одиницею, то значення можемо використовувати тільки таке. Так, після того, як ми сформулювали значення, давайте наведемо якісь приклади ідеалів. Шукаємо ідеали у кільці цілих чисел. Нам треба вибрати дещо, що буде під групою за додаванням. Під групу ми вже вибирали, вже вміємо їх вибирати. Але при тому, щоб іще виконувалась така властивість. Якщо ми будь-який елемент Z помножимо на елемент такої підгрупи, то результат знов потрапить у ту підгрупу. Що ж це таке може бути? Два Z. Правильно. Два Z ідеалу. Так. Тому що будь-яке число Z, якщо ми помножимо на число парне, то ми результати отримуємо парне число. Це стосується не тільки 2Z, а будь-якого NZ. Ну, інших ідеалів у кільці Z немає. Yeah.
іншими словами, ми візьмемо всі такі поліноми, які діляться на F. Візьмемо всі поліноми, які діляться на F. Вони будуть утворювати ідеал. Замкненість буде, да, сума і довод. Теж будуть будь-яких таких поліномів, теж будуть ділитися на F. Ноль там теж буде. Ми будемо відносно додавання. Ми можемо тут ноль взяти і ноль помножити на L буде L. І з кожним отаким елементом мінус цей елемент теж туди потрапляє. Більш того, якщо ми візьмемо інший поліном Z від X і помножимо на оцей довготок, то результат знову буде ділитися на L. Тобто множина всіх полінових, які діляться на L, утворюють тут ідеал у всіх полінових. Так же, як і в Z. Що це за множина? Множина всіх чисел, які діляться на 2. Це множина всіх чисел, які діляться на 2. Тобто, один з способів утворення ідеалу у будь-якому кільці – це взяти довільний елемент і помножити на нього всі елементи кільця, і те, що ми отримаємо, буде ідеалом. І тоді виникає… Да, зараз я це запишу у загальному вигляді. Це був у мене приклад другий, це в мене зараз буде приклад третій. Нехай R довільне кільце. Нехай якийсь A належить R. І розглянемо I з індексом A. Ось такий ідеал. А помножити на E, за всіма E належить R. Це ідеал. А скажіть, будь ласка, чи буде цей ідеал містити елемент? Якщо R – це не є один. А якщо немає один? Ні, точніше. О, так от, якщо R кільце з одиницею, кільце з одиницею, то отаким чином отриманий ідеал і А, який дорівнює одиницею, це найменший ідеал, найменший ідеал, що містить елемент А. Зрозуміло, чому він найменший? Так, до цього ми зараз повернемось. А от якщо R кільце без одиниці, то найменший ідеал, що містить елемент А. Ми так його будемо позначати. Найменший ідеал, що містить елемент А. Ми будемо мати такий вибір. R помножити на А плюс N помножити на А за всіма R, що належить R, і за всіма N, що належить R. Тобто для того, щоб цей ідеал містив гарантовано елемент А, потрібно ще сюди додати А, 2А, 3А, мінус А, мінус А, А і так далі. Оцей вже точно буде містити елемент А, якщо ми візьмемо R дорівнює 0 і R і N дорівнює 1. Чому він буде найменший, який містить А, ми зараз розуміємо. Давайте тут я напишу один формула, а тут буде два формула. Вона треба буде на ці формули далі посилатися. Так, Означення, яке це п'яте, здається? Означення п'яте. Нехай R кільце, комутативне кільце. І нехай I. Ідеал R.
сказати, що і найменших ідеал, який має властивість альфа, під властивістю альфа може бути будь-що. Наприклад, найменший ідеал, що містить елемент А. Найменший ідеал, що містить множину оцих елементів. Найменший ідеал, який там, ну будь-яка властивість може бути. В якості А. Найменший ідеал, який має властивість А. І називається найменшим ідеалом, який має властивість А. Якщо виконується в світі, ну, по-перше, і має цю властивість, і має властивість альфа. А по-друге, от як нам охарактеризувати оце слово найменше? Якщо елементи перелічити не можна, елементи ідеалу перелічити не можна, то як нам сформулювати, що і є самим маленьким ідеалом з тою властивістю? Ще раз? Ні, порядок нескінчених множин порядки не характеризують. Для кожного елемента із существує єдинственний елемент із. Тут в термінах елементів нічого не так от, найменшість ідеалу буде означати, що він буде міститися у будь-якому іншому ідеалі з такою властивістю. Тобто друга властивість звучить так. Якщо E – ідеал і теж має властивість альфа, то тоді І є підмноженою множини E. Ми можемо так сформулювати найменше ідеал. Означення 5 рівносильне такому. Означення 5 рівносильне такому, що І дорівнює перетину всіх таких E, що E ідеал R, і E має властивість альфа. От як виглядає найменший ідеал з властивістю альфа. Це перетин всіх таких ідеалів, які мають цю властивість. Спробуйте самостійно довести цю еквівалентність. Ну, з одного боку, якщо І міститься в кожному цьому перетину, теж то І міститься в перетині. З іншого боку, перетин міститься отут, тому що серед оцих елів десь буде І. То перетин не може бути більший за І. Це еквівалент. Означення 6. Означення 6. Ідеал І називається найменший ідеал, що містить елемент А. Не так я сформулювала. Ідеал І називається ідеалом породженим елементом А. І ідеал породженим елементом А. Якщо І найменший ідеал, що містить А. Якщо І найменший ідеал, що містить А. Отут властивість альфа у нас, який має бути, містити елемент А. Це наша властивість альфа. Найменший ідеал, породжений елементом альфа, записують так, як ми вже записували, ось так.
визначається формулою 1, якщо f – це з одиниці, то найменший ідеал, що містить А, визначається формулою 1. Тобто просто він складається з усіх елементів, які діляться на А. А якщо без одиниці, то тоді найменший ідеал, що містить елемент А, визначається за формулою 2. Так от, ідеали, породжені елементами, називаються головними ідеалами. Зараз ми запишемо це визначення шостим. Нехай і ідеал сонь і ідеал кільця R. І називається головним ідеалом. Якщо існує такий елемент А, що належить R, що І породжений цим елементом А. Зараз я ще два визначення ідеалу наведу, потім ми подивимося приклади. Позначення 8. Ідеал І називається простим ідеалом. І простий ідеал. Якщо виконується така умова. Для будь-яких А і Б, що належить F, якщо АВ належить І, якщо АВ належить І, то або А належить І, або Б належить І. Іншими словами, то якщо ні А, ні Б не належать І, якщо А не належить І, Б не належить І, то і добуду теж не буде належати І. Зверніть увагу на це означення, бо дуже часто я чую таку його інтерпретацію. І називається простим ідеалом, якщо для будь-яких А і Б, що належать R, а Б належать. Ну, как бы это совсем не то. Совсем не обязан. Зовсім не зобов'язаний будь-який добуток належати цьому ідеалу. Про що тут йдеться? Що потрапити, добуток може потрапити в ідеал тільки в тому випадку, якщо один із множників вже належить ідеалу. Якщо ми множимо два елементи, жоден з яких ідеалу не належить, то і добуток в ідеал не потрапляє. І останнє значення, максимальний ідеал. Значення 8. Нехай І. Дев'яте, дякую. І ідеал кільця R. І називається максимальним, якщо для будь-якого ідеала R. Якщо для будь-якого ідеалу M такого, що І міститься в M, міститься в І, виконується або M дорівнює І, або M дорівнює R. Дякую. Тобто ідеал називається максимальним, якщо його не можна вкласти у деякий більший нетривіальний ідеал. Тобто, дивіться, якщо от у нас є ідеал І, він міститься у кільці R. Якщо ми можемо вказати отакий ідеал F,
який з одного боку містить «і», а з другого не співпадає з «е», то у цьому випадку «і» не максимальний ідеал. От якщо існує такий. Ну і тепер давайте наведемо приклад. У кільці «з» візьмемо ідеал 2z. Чи буде цей ідеал головним? Чи можемо ми сказати, що він породжений деяким елементом? Чим він породжений? Він породжений двійкою. Чи буде цей ідеал простим? Чи можемо ми перемножити два числа, які йому не належать, так, щоб результат належав цьому кільцю? Ні, якщо ми перемножимо два непарних числа, то довідком ніколи не буде число парне. Отже, цей ідеал головний, простий, а чи буде він максимальний? Чи існує ще якийсь ідеал, який більший за 2z, але менший, ніж z? А що таке простий ідеал? Простий ідеал, який має таку властивість. Якщо ми помножимо два елементи, які йому не належать, то результат ніколи йому належати не буде. Що таке 2z? Це парні числа. Якщо ми перемножимо два числа, які сюди не належать, це буде означати, що ми перемножимо два непарних числа, і вони ніколи не дадуть довідком парне число. Так, то чи буде цей ідеал максимальним? Да. Буде. Його не можна нікуди вкласти. Він ще і максимальний. А тепер розглянемо ідеал 4z. Він буде головним? Буде, оскільки він породжений четвіркою. А чи буде він простим? Чи буде він простим? Двойка не належить. Так. Значить, двійка не належить 4z. Але 2 помножити на 2 належить 4z. Отже, він не простий. А чи буде він максимальний? Чому? Він міститься 2z. 4z міститься 2z, яке не дорівнює z і не дорівнює 4z.